Слава Україні, дорогі браття і сестри. Давайте всі зупинимося і на хвилинку подумаємо, що буде з Україною після завершення війни? В яку Україну повернуться хлопці, які були на передовій? Які пожертвували всім? Ось Тарас Шевченко. А він писав. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ката свої діти її розпинають. Давайте задумаємося і створимо оптимальні умови для життя наших друзів, воїнів, які захищають Україну, щоб нам не було соромно перед ними, щоб ми тут нічого не змінили. Слава Україні!